Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Третя окрема штурмова бригада відкриває набір рекрутів, як потрапити до підрозділу. Про це нам сьогодні розповість запрошений гість Геннадій Поляков, рекрутер. Вітаю вас, пане Геннадію. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про цей підрозділ. Коли сформувався, хто йшов до складу? Третя окрема штурмова бригада була сформована з азовських підрозділів, які виконували бойові завдання в найгарячіших точках нашої країни. Це і ССО «Азов Київ», ССО «Азов Харків», а також 98-й батальйон ТРО «Азов Дніпро». Саме тому і третя штурмова бригада увійшла до азовського руху. Бійці брали участь в якихось оборонних позиціях, так? Бійці виконували різноманітні завдання. Це була і оборона Києва, це були бойові завдання на Харківщині, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. І зараз третя окрема штурмова бригада виконує свої бойові завдання на Бахмутському напрямку. У березні відомо, що вони здійснили операцію з авіапрориву блокади Маріуполя, так? Це була спроба авіапрориву деблокади, на жаль, не вдала, але на той момент намагалися зробити все можливе і неможливе для того, щоб допомогти хлопцям, які знаходились в оточенні. А зараз бригада де? Зараз бригада знаходиться на Бахмутському напрямку і також виконує бойові завдання. А чому рекрут-центр підрозділу відкрився саме у Дніпрі? Ще з 14-го року Дніпро став форпостом на обороні нашої країни, соборності, державності, єдності та волі. І Дніпро стало тим містом, яке дало найбільшу кількість добровольців в цій війні. Напевно, саме тому рекрутинговий центр був відкритий саме в Дніпрі. І також вже за часів повномасштабного вторгнення саме з дніпрян був сформований 98-й батальйон ТРО «Азов Дніпро», тобто переважно з дніпрян. І фактично всім складом ці хлопці увійшли до 3-ї окремої штурмової бригади. Такі рекрут-центри є не лише у Дніпрі, так, як відомо, ще Київ, так? Станом на зараз їх лише два – це Київ та Дніпро. Ага, всього два. Зрозуміло. А як до 3-ї окремої штурмової бригади може приєднатись людина? Це може бути хто завгодно, чи існує якийсь певний відбір? Це може бути хто завгодно. Є певні критерії, яких треба дотримуватись. Тобто це має бути повнолітня людина, якій вже виповнилось 18 років, тобто людина призивного віку, не обов'язково, яка має досвід служби в Збройних силах. Ми беремо людей і без досвіду. Людина має бути відповідного стану здоров'я, який дозволяє нести службу і виконувати бойові завдання. І бажано патріотичних ідеологічних переконань. Так, бажання відстоювати позиції на фронті і боронити ворога. Так. Так. Чи обов'язковий військовий досвід для проходження служби в окремій штурмовій бригаді? Військовий досвід бажаний, але не обов'язковий. Розвинкою нашої бригади є те, що з усіма рекрутами працюють фахові інструктори, які мають як бойовий досвід, так і досвід викладання за найякіснішими стандартами, найсучаснішими стандартами. Тому ми пишаємось тим, що наші рекрути проходять повноцінну підготовку перед тим, як опинитись безпосередньо в зоні бойових дій. І це доволі відрізняє 3-ю окрему штурмову бригаду від, можливо, інших підрозділів. Це відповідні тренування, навчання, так? Опишіть сам процес цієї роботи. Це і тренування, навчання, це і фізична підготовка, тактична підготовка, це підготовка з надання першої домедичної допомоги, і ідеологічна підготовка, тому що насправді мотивація і ідеологія дуже важливі в сучасній війні. Вони дають ті сили, натхнення для того, щоб тривалий час виконувати бойові завдання в тих умовах, в яких опиняються бійці. Пане Геннадію, скільки триває загалом курс молодого бійця? Як це відбувається?
Курс молодого бійця триває по-різному, в залежності від того, чи має досвід, чи не має досвід рекрут. Він може тривати від 30 днів і більше, в залежності від того фаху, який обирає рекрут і за яким він планує навчатись. Це вогнева, тактична підготовка, так? І психологи, можливо, ж також якось проводять свою підготовку? Так, це повноцінна різноманітна підготовка, і дуже багато фахівців працює з рекрутами для того, щоб вони насправді стали боєздатними членами третьої окремої штурмової бригади. І чоловіки, і жінки приймаються? В пріоритеті приймаються чоловіки, але я думаю, що заявки жінок також можуть розглядатися. А які документи потрібно брати у рекрутинговий центр? Насправді все дуже просто. Це має бути паспорт, це має бути ідентифікаційний код, диплом про отримання освіти, або якщо такого диплома немає, то атестат. Це має бути довідка про стан здоров'я, про відсутність захворювань на ВІЛ та гепатит, і довідка про стан здоров'я, хоча всі рекрути в майбутньому будуть проходити фахову медичну комісію. І також це повинен бути військовий квиток, якщо людина має досвід служби в Збройних силах, або приписне свідоцтво, яке отримують всі ще навчаючись в школі. До цієї окремої штурмової бригади чи можуть перевестись хлопці з інших підрозділів? Так, це можливо, є певна процедура, для цього треба зв'язатись з нашим рекрутинговим центром, і фахівці підкажуть, які документи треба підготувати, як написати рапорт, як звернутися до нас і як прискорити саме цей процес переходу з одного підрозділу до іншого. Де вас шукати, як до вас звертатись? Рекрутинговий центр Дніпра знаходиться за адресою вулиця Левка Лук'яненка, колишня Жуковського, 43А, і звертатись можна за телефоном 099-633-73-33. Як давно стартувала рекрутингова компанія? Рекрутингова компанія працює практично весь час, але рекрутинговий центр відкритий в Дніпрі нещодавно, і він тільки набирає своїх обертів, тому бажаючим необхідно поквапитись для того, щоб встигнути потрапити до нашої бригади. Тобто є часове якесь обмеження, так, допоки триватиме? Є кількісне обмеження, тому що штатний розпис кожного підрозділу, він затверджений, і немає можливості брати людей більше, ніж необхідно. Відповідно, є певні ліміти, і ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашої бригади. А скільки вже виявили бажання приєднатись? Протягом всього процесу виявила бажання велика кількість людей. Саме тому і була сформована третя окрема штурмова бригада, бо вона формувалась як на базі існуючих підрозділів, так і з залученням рекрутів. Зараз кампанія тільки розпочинається активно, але бажаючих доволі багато. Як на вашу думку, чи готові люди зараз, от судячи про ситуацію на фронті, чи є в них ще бойовий дух, звичайно, цивільного населення, який до цього не мав бойового досвіду, готові багато піти? Знаєте, ситуація складна. На жаль, з одного боку, кількість бажаючих не така велика, як була в лютому 22-го року, але тоді ці бажаючі були по більшості під впливом емоцій, тому що було незрозуміло, що відбувається, як відбувається, було страшно, і перший поклик був іти захищати, робити щось. Зараз повномасштабне вторгнення, ця кривава війна вже триває доволі довго, і приходить розуміння, що, по-перше, це надовго, а по-друге, така гостра фаза для більшої частини України прийшла, відповідно, люди починають трохи заспокоюватись, і до певної категорії людей приходить чомусь розуміння, що війна закінчиться сама по собі, або можна бути недотичним до того, щоб її закінчувати. Але з іншого боку, в усій цій картині є і позитивний момент, тому що ті люди, які приходять саме зараз, вони пережили з цим вже більше року, і вони
приймаються рішення повністю усвідомлено, вони вмотивовані, вони рішучі, і вони дійсно хочуть боронити свою країну, розуміючи, що ця війна не закінчиться ні завтра, ні через три дні. Вона буде тривати довго, і треба набиратись сил для того, щоб врешті-решт її завершити. Пріоритетність саме вашого підрозділу перед бійцями, перед людьми, які зараз цивільні і хочуть прийти до вашого, припустимо, підрозділу, так? В чому ваша особливість? Ну, по-перше, наша особливість, як я і говорив, це в якісній фаховій підготовці. По-друге, наш підрозділ входить до Азовської родини, і само по собі назва Азов – це не просто бренд, це стало символом України, символом боротьби за волю і свободу нашої країни, символом незламності. І бути дотичним до азовського руху, на мій погляд, це почесно. Але ще, знову ж таки, на мій погляд, для кожного чоловіка має бути покликом серця взяти на себе цей чин, зробити крок для того, щоб піти захищати свою батьківщину, свою родину, свої міста, свої дома і врешті-решт закінчити цю криваву історію нашого протистояння з Росією, тому що хтось має це закінчити. Так, вони забрали у нас весну, вони забрали багатьох життя, домівки. Понад рік триває вже повномасштабне вторгнення, з 14-го тривають воєнні дії. Що змінилось вашим поглядом на фронті і в цивільному житті? На фронті, напевно, не змінилось нічого, тому що там воюють найкращі, найвідданіші, на жаль, їх стає все менше і менше, тому що це війна, і війни без втрат не буває. І кожного дня Україна втрачає найкращих синів та доньок. І це дуже болісно, і якби це процес невпинний. Він закінчиться тільки з закінченням війни. Для цивільного населення мені складно говорити, тому що я майже рік якби не був в цивільних містах. Але те, що я бачу зараз, то зараз якраз, знову ж таки, це суто на мій погляд, така хвиля заспокоєння. Всі чекають контрнаступу, в розумінні багатьох людей контрнаступ відбудеться автоматично він буде успішним, і значить дуже швидко закінчиться війна. Але, знову ж таки, повторюсь, це війна, і ніхто не може передбачити, як буде, і говорити заздалегідь про те, що можна заспокоїтися, війна закінчена, також неможливо. Тому від кожного залежить, як швидко і як успішно це буде, від бійців на фронті по-своєму і від цивільних людей по-своєму, тому що не можна забувати про тих, хто зараз знаходиться на передку. І як підтримували лютий березень 22-го року, так само продовжувати підтримувати зараз, не говорячи про те, що втомились, там, чи розчарувались, чи ще щось. Так, не забувати, що там дуже складно і дуже гаряче. Ви говорите про те, що рік вже так на передових позиціях. Згадайте, будь ласка, перші дні, от почалось повномасштабне вторгнення, як ви прийняли це рішення, от що за чим ви робили? Ну, для мене, напевно, це було трохи простіше, ніж для інших, тому що до війни я займався військово-патріотичним вихованням і якби був дотичний до цього процесу. Відповідно, коли все розпочалось, 24 лютого в мене дуже швидко був зібраний наплічник. Я розумів, з ким я буду, я розумів, що я буду робити. І було достатньо набрати два номера телефона, і ми ввечері вже були на точки збору на базі, і 25-го отримали зброю і заступили на перше чергування на блокпосту. Тому це була наша область? Це була Дніпропетровська область, так. Ми війшли до складу 98-го батальйону ТРО «Азов Дніпро», і початок діяльності нашого батальйону був саме на території Дніпропетровської області, це блокпости. Угу. Тому, якби з власного досвіду, я можу порадити тим, хто збирається, і тим, хто не збирається, починати готуватись, тому що може статись так, що війна торкнеться кожного. І треба бути до цього готовим, треба готувати речі, треба готувати себе,
якісь елементарні фізична підготовка, бажана тактична підготовка і бути готовим для того, щоб ставати на оборону своєї країни. А окрім оборони, ще попереду дуже велика робота по звільненню окупованих територій. До того, як ви стали на захист нашої держави, ви були тренером, так? Ви згадали, що ви бойовим мистецтвом займалися. Це вам дуже знадобилось, так, під час захисту наших позицій і винищування ворога. Є ж такі хлопці, які непідготовленими були, так? І серед них, можливо, ваші побратими. Що можете побажати їм, до чого закликати, як підтримати? Для тих, хто не є підготовленим, можу сказати одне – ви можете більше, ніж думаєте, і все те, що вам здається складним, воно насправді таким і є, але немає нічого того, що не можна подолати. Фізична підготовка дуже швидко набирається, всі вміння, навички також здобуваються, тому що якщо є мотивація та бажання, то можна рушити будь-які стіни і точно знищувати Росію. Так. А мотивація у нас одна – це перемога і жага до перемоги неймовірна. Так. Тож давайте нагадаємо людям, як потрапити у рекрут-центр Дніпра, де саме його шукати, контактний номер телефону. Для того, щоб потрапити до рекрут-центру Дніпра, необхідно або звернути за телефоном 099-633-73-33, або прийти за адресою вулиця Левка Лук'яненка, це колишня вулиця Жуковського, 43А. Це рекрутинговий центр Дніпра, і там радо вас зустрінуть і дадуть відповідь на будь-які запитання. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про набір рекрутів до 3-ї окремої штурмової бригади. Як туди потрапити, нам розповів Геннадій Поляков, рекрутер. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».